Книги ніколи не забудем. Успоміни Аркадія Навуменки. Буду пам'ятати. Читальник, вучень 6 класу, Державної установи адукації, Параслянська середня школа, Шутюк Матвей. Нашу вёску подпалили немцы, над вогнищем слався удушливый дым. Высокие коміни стояли, як помники на могилках. Мы усей сям'ей пошли в сусідню вёску Воротынь, пожить тут долго не прийшлося. На вёску як коршуни налетели немцы, подпалили ее, и усіх жихаров, от старого до малого погнали неведомо куди. Довго гнали народ по незнайомих місцинах. Коли хтось отставав, не маючи силы идти, их подгоняли ломовыми палками и прикладами. От ходы мои ноги распухли и посинели. Мама несла на руках Толика, и она так стомилась, что лезь ледь крочила. Її твар був страшенний. Тяжко було познать. Мама довго несла Толика і не зауважила, що він мертвий. Спочатку я ніби заснув на руках, а потім і помер. Бідний мусить, від голоду, да від смаги. 2 місяці не знали кудись. Потім усіх людей посадили на нейкій станції у вагони і повезли. Усіх мучила смага. Тягнік спинився у нейкім лісі. Людей вигнали на широку полянку, на якій стояли бараки. Вокол баракаў цягнуліся высокія рады колючага дроту, і было вельмі много вартавых. Хтосьці сказаў, што гэта канцэнтрацыйны лагер. Мою маму спалілі, бабуля таксама памерла. Я застаўся з усёй сям'і адзін. Я не прыпомню, колькі часу знаходзіўся ў лагеры. Аднойчы раніцою здарылася штосьці незвычайнае. Нас не будзілі гумавымі палкамі, як заўсёды, і каля дзвярэй не было вартавога. Калі мы выйшлі з барака, на дворы уже было наши чырвонаармейцы. Многие плакали от радости. Один солдат взял меня на руки. Я подумал, вось які он дужы, такого великого, гэтак лёгка на руках трымае. Солдат трымае мяне на руках, а у самога на вачах слёзы.